Наразі вакцинація – найефективніший спосіб боротьби з ковідом. Це намагаються донести до всіх закарпатців. Аби виробити колективний імунітет, все більше людей повинні щепитися. З минулих вихідних у місті Виноградів почав функціонувати пункт щеплення, що знаходиться на вулиці Миру, 3. Вже у ці вихідні пункт знову відчинить свої двері для всіх охочих. Зробити свідомий вибір жителів всього району закликає голова Берегівської РДА. Шановні жителі Виноградівщини, радий повідомити вас, що на наступних вихідних 2 та 3 липня буде продовжувати своє функціонування центр вакцинації в місті Виноградів за адресою площа Миру, 3 у міському будинку культури. Цей центр працював на минулих вихідних і нам вдалося провакцинувати 311 осіб, але на цьому не варто зупинятися. І закликаю всіх долучитися до вакцинальної кампанії і берегти своє здоров'я. Аби донести інформацію до населення, доступно звернутися до жителів Виноградова вирішила головний лікар КНП «Виноградівський центр первинної медико-санітарної допомоги». Пані Агата розповіла про переваги вакцини, як саме вона впливає на організм людини. Також на власному прикладі розказала, що вакцинуватися не лише потрібно, а й безпечно. Щеплення є порятунком для народу у час вирування епідемії. Вакцина допомагає захистити нам наш організм від вірусу, інфекції і різних хвороб. Власне, вона спонукає наш організм розпізнавати інфекцію і у відповідь виробляти антитіла для боротьби з нею. Власне, на сьогодні я вважаю, що для того, щоб подолати нам пандемію гострої вірусно-респіраторної хвороби COVID-19, єдиним методом це є вакцинація. Я вакцинована, тому я закликаю всіх жителів Виноградівщини, взагалі цілої України, зробити свій правильний свідомий вибір і зробити щеплення від COVID-19. Важливість вакцинації роз'яснюють парафіянам і священнослужителі. Боже Слово каже нам, що найвища цінність на землі – це людське життя. Тому ми повинні дбати про своє життя та здоров'я і про життя та здоров'я інших людей. Нас спіткала проблема, тому, дякуючи Богу, який дав мудрість людям для того, щоб створити вакцину, яка є ефективною для запобігання захворюванню цього вірусу COVID-19. Я закликаю, сьогодні ми маємо можливість провакцинуватися. Загалом в Україні вже створили більш як 130 таких центрів у 80 населених пунктах. Вакцинуватися важливо і потрібно, адже у такий важкий для країни час потрібно відповідально ставитися до найголовнішого у нашому житті – здоров'я.